Легендарний український боксер Володимир Кличко, який завоював золото на Олімпіаді 1996, задоволений тим, що бокс повернули до програми Олімпіади 2028 у Лос-Анджелесі. Це фантастична новина. Золото Олімпіади – одне з найбільших досягнень у моїй кар'єрі, і мені було б прикро бачити, що у нового покоління боксерів забрали можливість боротися на іграх. Було важливо зберегти бокс на Олімпіаді. Це важливо і для тих, хто тільки-но починає займатися цим спортом, і для тих, хто вже виступає у професіоналах. Це була б катастрофа, якби бокс втратив місце на Олімпійських іграх 2028, тому я дуже радий і дякую всім, хто працював над цим рішенням, вважає Кличко.